Черкаський консервний комбінат планують роздержавити. Усе в межах пілотного проекту. Його впроваджує Міністерство аграрної політики спільно із Фондом держмайна та Грузинським фондом інновацій та розвитку. Усього ж до роздержавлення рекомендують 10 аграрних підприємств. Усі вони визнані збитковими. Пілотний проект планують завершити протягом року. Нагадаю, Черкаський консервний комбінат визнано банкрутом ще 2005-го, а нині його орендує одне з підприємств.